ну пробуй газнуть. Мамо, я живий, тепер я ще повернусь, і до твоїх ніжних ручками притулюсь. Давай. Мамо, я живий. Дорогой, кормить не нужно. Да, верблюда п'ёт как лошадь. Блять, застряли, да, хлопці? Вчора ще ті. Їбалася жаба гадюку, блять. Оце та, блять. Раз, два, три, і привіт. І калужі покриваєш льон. Помніш, ми з тобою. Ловас! Колеса вже нахуй не клюють. Привыкни к аппарату, нахуй. Ну, нормально, кстати. Не топи ты! Ты чё, охуел, нахуй, ты, блядь? Прокидаючись, українці, маєш розуміти, що тобі туди від вибухів надійного надіти. Поки у Верховній Раді сраки свої протирають, пацаки на ноль за сотку папероні замовляють. І туди не їде глава, от хуйова постанова. Знову, пацани, мені потрібне тільки слово. Що ви, де ви, як, чи здорові трохи їли, що... Порвався трос. Всі доїхали нахуй, половина танка, блядь, пішла нахуй на дно, блядь. Як хірею, блядь, на що гнати, Видно, братан. Там сюда есть. Нормально тяга ушел. Ох, видно, братан. Там сюда есть. Нормально тяга ушел. А дела у меня хуевые, нахуй, блядь. Вообще просто, блядь. Все грязные, черные, блядь. Машины.